ранку до поліції поступив виклик про те, що на трасі Київ-Чоп на 69-му кілометрі трапилось ДТП за участі фури на іноземних номерах та автомобілів УАЗ-21012. По прибуттю поліцейських було встановлено, що, скоріше за все, попередня версія, водій фури заснув. Скоріше за все, як ми знаємо, це громадянин Туреччини, бо машина є з турецької реєстрації, та зберіглась частина паперів, який з місця події одразу після ДТП зник. Тому зараз ми направили інформацію як до пограничників, так і на всі поліцейські наряди щодо розшуку даної особи, задіяли весь особовий склад підлеглий для його розшуку. Також на місці ДТП у вазівці, яка їхала, загинуло двоє хлопців, один житель Київщини 90-го року народження та один 87-го житель Чернігівщини. На теперішній час на місці працює слідчо-оперативні групи. Розбираємось з причинами даної трагедії.